Якщо дивитись на реалії, ну не знаємо, хворий чи він не хворий. В нас, може, пам'ятаєте, колись розказували про Леоніда Даниловича, що в нього рак, коли він був там президентом. Він досі живіший від всіх живих. Це може продовжуватися скільки завгодно. Знову ж таки, історія про розпад Росії. Ну, немає ніяких даних про те, що Росія розпадеться. Це можливий сценарій, який треба прораховувати і про який треба думати. Повністю погоджуюсь з паном Тарасом. Але даних, що це станеться, немає. З таким ж успіхом вона може не розпастися. Вони можуть далі продовжувати на своїх заводах робити танки, продовжувати робити ракети і артилерію, можуть отримувати їх з Кореї, з Ірану, з інших тоталітарних держав. І це може продовжуватися скільки завгодно. І коли ми дивимося на реалії, реалії такі. Путін править, ми не знаємо, хворий він чи ні. Росія не збирається розпадатися, вони збираються нас знищити. Це правда. Все інше – наші сподівання.